Зазнали поранення на сході, нині лікуються у Дніпрі. За дверима місцевих лікарень сотні таких історій. Хтось зазнав вогнепального поранення, хтось скалкового, хтось навіки буде прикутим до інвалідного візка. Проте українські захисники ні на мить не пошкодували, що пішли боронити країну від рашистської навали. Вікторія Ковальова поспілкувалася з тими, хто донедавна боронив Луганщину і нині готується знову туди повертатись. Максимові лише 20. У березні він закінчив Академію сухопутних військ і відразу вирушив на фронт. Разом зі своїм підрозділом захищав Сєвєродонецьк, найгарячішу точку Луганщини. Там були дуже великі переваги противника. Грубо кажучи, наш один військовослужбовець був, проти нього було 7-8, як діяли професійні підрозділи. На нашому напрямку був розвідбат і пару рот десантників російських. Поранення Максим зазнав наприкінці травня під час боїв за готель «Мир» на околиці міста. 24 травня росіяни зайшли туди вперше. Мною було поміщено двох військовослужбовців в готелі на третьому поверсі. І я з гранатомету виходив, їх стріляв по них. І під час того, коли я вибігав на дорогу, бо за будинком мішало дерево, і потрібно було відійти трошки далі, і по мені відкрили вогонь, поранили мене в ліву ногу, я вже здійснив постріл. Здійснював відхід і мені поранило праву ногу. Ми знищили 6 орків, відбили в той 24 травня, ми відбили готель, витіснили їх з свого рубежа. І це після цього я вже був евакуйований. Олександр теж захищав Луганщину. Щоправда, боронив її на Попаснянському напрямку. Під час своєї першої ротації на фронті армієць устиг повоювати лише декілька тижнів. Під час передислокації підрозділу був поранений. Ми потрапили під дуже сильний артилерійський обстріл. Над нами висів дрон і керував цим обстрілом. Почув, що дуже сильно кров, у мене цей кровотеча відкрилася, у мене турнікет був. Ну, нас навчили, як користуватися по медицині. Я зразу наложив собі турнікет, тому що кровотеча була сильна. Я почав відповзати далі в сторону і далі, і мене знову поранило вже. Трошки нижче поясниці. Такі історії з фронту можна почути майже у кожній палаті цієї лікарні. Хірург Ярослав Шкітак каже, ще 3 місяці тому навіть уявити не міг, що оперуватиме людей не з побутовими травмами, а воєнними пораненнями. Дуже гострі такі відчуття. Привезли перших поранених хлопців. Майже ми не звикли приймати велику кількість одномоментних хворих. Ми вчились на ходу. З тими травмами стикалися більше військові медики. Вони з 2014 року регулярно з ними стикаються, а нам прийшлось вчитися. У лікарні кажуть, що поранених хлопців уже скоро випишуть. Далі кілька тижнів реабілітації та повернення на фронт. Обидва вже з нетерпінням того чекають, адже мають незавершену справу – вигнати рашистів з Луганщини, яку вони боронили. Всім страшно. Таких не буває людей, щоб не страшно. Важливо цей страх перебороти. Та звісно, мені хочеться повернутися назад. Я вже чекаю цей час команду. Люди чекають командира. З вірою в перемогу. Вікторія Ковальова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.